Буквар – це перша учбова книга, яка потрапляє до рук дитини. З неї починають вивчення грамоти. По ній діти навчаються читати і писати. Наші батьки, дідусі та бабусі всі навчались по букварю. З нього все починається. Вся життя, і вся азбука, і вся наука. Я пам'ятаю, мама мила раму. Рама мила маму. Йдемо в Ановна. Це книжка для першокласників. Алфавіт пам'ятаю. АБВГДЖЗ, і коли мене, і так далі. Прототипами букваря були ще прадавні написи в єгипетських пірамідах, загадкові символи на глиняних табличках або іерогліфи на рисовому папері. Всі вони містили абетки своїх країн. Від А до Я, від А до Z – основа кожного букваря. В багатьох країнах світу є аналоги азбуки під різними назвами. За старих часів на наших землях букви вирізали на дерев'яних дощечках, а писали в свитках, зроблених з берести. Перша друкована азбука була створена Іваном Федоровим у 1574 році у Львові. До 17 століття в Україні такі книги називали азбукою за найменуванням перших двох літер слов'янського алфавіту – аз та буки. Термін «буквар» ввів на початку 17 століття Мелетій Смотрицький. У давніх букварях давалися відомості з граматики та повсякденні молитви. Багато змін пережила на своєму віці ця улюблена першокласниками книжечка. Зараз вона вітає нас яскравими ілюстраціями та цікавими мовними завданнями. Спочатку діти вчаться по ній промовляти окремі букви, потім склади і врешті слова. Вінок, віник і вікно. Кріп, окріп, парк, паркан, папір, папка. Рука, рукав, русалка. Роса, росла, кролік, корова. Шум, шуба, шторм, школа. Далі черга за невеличкими простими реченнями, котрі школярі пробують складати. В кінці букваря дитина вже може читати маленькі тексти. Також на меті азбуки допомогти засвоїти написання букв, їх звукове значення та наголос в слові, а отже зрозуміти прочитане та вміти написати. Дві гави зранку гасали по ганку, гави просили у мами сніданку. У підручнику широко представлено усну народну творчість, вірші, дитячі пісні, народні ігри, прислів'я, приказки та скоромовки. Вийшов щиглик щавель їсти, тягне тріску, щоб присісти. Раптом дощику періщить, милий дощику, навіщо? Щиглика загнав під кущ, де сховався чижик рущ. Їсти щиглик хоче дуже, дощику про це байдуже. Він періщить, вдаль біжить, аж гущавина шумить. Бурі бобри брід перебрели, забули бобри забрати торби. Особливість сучасного букваря полягає в тому, що за ним школярі не тільки опановують грамоту, а й одержують перше комплексне уявлення про рідну мову як засіб спілкування. З 2005 року в Україні діти навчаються за двома букварями – видавництво «Генеза» автор Причепа та «Освіта» автори Вашуленко та Скрипченко. Пройдуть роки і буквар зміниться, але його функція назавжди залишиться незмінною – перша сходинка по дорозі у величезний та таємничий світ знань. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини. А у кожної людини є матуся-батьківщина. Наша зветься Україна.